Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Тож сьогодні, внаслідок падіння гелікоптера в Броварах, як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, загинули 17 людей, зокрема 4 дитини. Також керівництво МВС Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ, його перший заступник Євген Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубковський. Як повідомляється, поранення отримали 25 людей, з них 11 дітей. Президент України Володимир Зеленський доручив СБУ та Нацполіції з'ясувати всі обставини трагедії. Що ця трагедія означає для Міністерства внутрішніх справ та для його майбутнього, будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Мартиненко, генеральний директор Інтерфакс Україна. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Добре, вітаю. Тож, от якщо говорити про те, що зараз Міністерство внутрішніх справ не має керівництва, ну в сенсі, що головні люди, які займалися саме керівництвом цієї структури, загинули. Що це означає для всієї структури? Ну, це втрата для структури, безумовно, тому що і Монастирський, і Єнін, в тому числі і особливо, вони мали безпосередньо відношення до координації всієї роботи всього цього міністерства, воно дуже велике, як відомо. Там багато різних підрозділів. І тому, безумовно, це втрата, причому втрата дуже важка. А з іншого боку, це не означає, що прямо сьогодні міністерство не працює і всі чекають нового керівника. Безумовно, ні. Все одно структурні підрозділи керівників своїх мають, і вони всі працюють, як працювали. Мова йде, перш за все, втрати в координації, в розвитку, ну, багато чого, тому що і Монастирський, і Єнін, безумовно, було на місці, і, я думаю, що керівництво МВС було одне з найсильніших у нас не тільки серед інших міністерств, а і порівняння з попередниками. Ну, тут для нашої аудиторії нагадаю, що так, в Міністерство внутрішніх справ також входять і ДСНС, і прикордонна міграційна служба, Національна гвардія, так, це окрім поліції, так, ну, багато є різних підрозділів. А от якщо оцінити, в принципі, посаду міністра внутрішніх справ, ми пам'ятаємо, що історично завжди ця посада була політичною. І наскільки важливою роль особистості, яка очолює це міністерство, чи можна це зараз оцінити? Та ні, знаєте, зробити особистості, я не думаю, що можна якось в балах оцінити. Безумовно, кожен керівник, він важливий. Особливо під час війни, особливо в силовому відомстві. Безумовно, це важливо, і важливий його досвід, важливо його навички, вміння працювати, вміння керувати. Тому це абсолютно необхідно. І в нас таких найголовніших структур сьогодні, тому що дійсно у них дуже багато різних повноважень, при тому, що є ще керівники, безумовно, у кожного з цих підрозділів свої, але тим не менше, все одно це єдиний такий міністерство, це такий єдиний організм. Тому це необхідно. Що стосується того, хто, ну, це раніше було, да, політичне призначення, зараз військовий час, воєнний час, ми в війні, тому я не думаю, що це буде правило, яке буде обов'язково дотримуватися при призначенні. Це може бути військова людина, це може бути будь-хто, не обов'язково політик. Час політиків зараз, як відомо, він на певний час цей пройшов. У нас війна, тому мені здається, що уж хто зараз менш там необхідний на цій посаді, це політик. Ну, звісно, що якщо дивитися за протоколом, то зараз після загибелі міністра внутрішніх справ може очолити міністерство один з його заступників. Я подивився, що от є 5 заступників: Богдан Драп'ятий, Сергій Гончаров, Мерія Копян, Катерина Павліченко, Ігор Бондаренко. Зараз більше говорять про те, що, можливо, Богдан Драп'ятий очолить міністерство. Чи ви щось знаєте про цих заступників? Чи вам відомо щось про те, як вони працюють? Працювали в МВС чи, можливо, в інших структурах? Ні, знаєте, я не дуже добре знав, тому що от дуже багато було уваги до, власне, Монастирського і першого заступника Єніна. Вони дійсно були такими ж відомими фігурами. Всі інші заступники, я так розумію, вони займалися конкретними ділянками, тому не дуже їх добре знаю. І це, ну, в іншому боку, ми подивимося, рішення буде президент приймати, хто буде керувати міністерством. Я думаю, що на якийсь сьогодні буде призначено тимчасово виконуючий обов'язки, просто для того, щоб
не страждала структура і не страждав апарат, тому що є багато речей, які необхідні, для яких необхідно саме міністр, там, в тому числі і документальні. А далі вже, от найближчими днями, я думаю, я сподіваюся, не буде довго, буде вирішено питання, хто очолить міністерство. Ми також пам'ятаємо, що от однією з задач нашого ворога так було те, щоб максимально посіяти хаос в державних структурах України, тоді, коли починалося широкомасштабне вторгнення. Але ми побачили, що система залишилася стійкою, незважаючи на те, що давайте чесно, до війни було багато критики і щодо уряду, і щодо офісу президента, щодо там призначень, чи вони були фаховими, чи не дуже фаховими були ті люди, які очолювали ті чи інші структури. От зараз, аналізуючи ці 10 місяців, чи, можливо, перші 2 місяці вторгнення великого, як ви гадаєте, от, чому ця система все-таки не виправдала сподівань наших ворогів? Тому що вона була реформована. Все ж таки, тут треба віддати належне, до речі, і Авакову теж, тому що все ж таки починається з 14-го року, йшло реформування структури. Що б там не казали, що б не говорили, те, що вони не змінилися, ті самі поліціянти, як зараз хто пише. Нічого подібного, воно змінилося. І тому, безумовно, там і помилки були, і все було, але пам'ятаємо, так, свого часу структури МВС вважалися найбільш корумпованими, найбільш неефективними. За цей час, я сказав, 14 по 21 рік, вся ця реформа дійсно пройшла, і вона була досить, як показав досвід, досить ефективною. І тому і зрадників не так багато, як могло бути раніше, як ми знаємо. Все було і в 2014 році, були особливо, ми побачили, що структури МВС, багато хто структуру зрадили. А зараз дійсно прийшов такий кадрове оновлення, прийшли нові люди, і от результат. І в тому числі, звичайно, це заслуга того міністра, який був останні 2 роки. Пане Олександре, ще хочу з вами поговорити про МВС в такому історичному контексті. Ви вже згадали Авакова, так? Пам'ятаємо, що він був на цій посаді, можливо, найдовше зі всіх. Я, може, тут трошечки помиляюся, але мені здається, що якщо брати один строк, то точно він найдовше займав цю посаду. Пам'ятаємо, що саме Денис Монастирський змінив його на цій посаді. Пам'ятаємо, що Денис Монастирський, він входив до команди президента Зеленського, людина наближена до Зеленського. Якщо зараз оцінювати, в принципі, ви кажете так, що все-таки, незважаючи на всі там скандали, які були, та репутацію МВС, все-таки ми побачили реформу. А от після того, як Аваков все-таки пішов, чи його пішли, як можна оцінити, що відбувалося в МВС? Чи можна говорити, що нарешті прийшов до цієї структури технократ, знаєте, ефективний менеджер, а не політичний діяч? Так, можна сказати, звичайно, тому що все ж таки, знаєте, просто ми можна це зрозуміти, виходячи в тому числі, наприклад, з частоти згадування того ж самого Монастирського в медіа. Да? Якщо приходить політичний діяч, як відомо, він стає, якщо це політична фігура, він живе в політичному світі. Тобто він існує, він публічно, активно працює з медіа, соцмережі і так далі, та подібне, для того, щоб просто себе готувати майбутнє. А як ми всі це знаємо, Монастирського було дуже мало в медіа, і він займався, власне, тому що він займався так справою, як технократ, можна так сказати, власне, як і Єнін. Саме тому я вважаю, що це цивільне міністерство було дуже сильним, тому що в цей час, воєнний час, воно мало бути саме таким. Я думаю, що навіть повторити його і равноцінно замінити його буде неможливо, на жаль. Так, розуміємо. І знову ж таки, наші співчуття всім, хто зараз втратив своїх рідних та близьких, чи був поранений, так, під час цієї трагедії в Броварах. Знову ж, я подивився, що, знаєте, у нас є
є 6 президентів, чи було 6 президентів України, і за весь цей час, за всі їхні каденції, було всього 10 людей, які були міністрами. Ну, там ще були виконувачі обов'язків, але якщо так порахувати просто прізвища, всього 10 людей. Ну, і серед них, тут треба нагадати, нашій аудиторії був і Захарченко, і Цушко, і Могильов. Ну, тобто, такі люди, скажімо, які, можна сказати, працювали на Росію, можна так от охарактеризувати. А сама по собі ця посада, коли це своя людина на цій посаді, що вона забезпечувала? Ну, можливо, наївне запитання, але я думаю, така ретроспектива може бути цікава нашій аудиторії. Ну, знаєте, раніше, якщо говорити про ті часи, про які ви згадали, ну, досить багато. Тому що у міністра внутрішніх справ свого часу було дуже багато таких повноважень, які могли він користувався як подарунками для керівництва, для друзів. Ну, так, умовно кажучи, це раніше було, це було так давно, але тим не менше можна згадати, да, це такі так звані віздіходи, тобто ці перепустки, які видавалися водіям, які їх показували на даїшникам тоді ще, і які після цього брали під козирьок і просто пропускали машини. Да, ну, в повсякденному житті для великих керівників чи великого бізнесу це було абсолютно, було дуже корисна річ. Оце питання охорони. Ну, МВС завжди були охоронні структури, які могли охороняти, могли не охороняти когось, да, по зображанням чи за гроші. Це дійсно питання паспорт, документальні, міграційна служба, як відомо, вона то була в МВС, то і там не було, але там, коли в ті часи, коли не була, це будь-яке питання паспортизації. Це громадянство в тому числі. Це нові документи. Ну, тобто, завжди це було, знаєте, таке, це, звичайно, не так важливо було для там державотворення така служба, як СБУ, наприклад. Да? СБУ все ж таки більше було такого, більш скритого такого компоненту. А тут функції з одного боку відкриті, з іншого боку, ще скажу, дуже так важливі в повсякденному житті для багатьох. Тому таких от тому і своя людина мала бути. Для того, щоб да, ну і звичайно, порушення кавних справ на місцевому особливо рівні проти тих, кого потрібно їх порушити. Ну так, якщо хтось є, хтось не подобається, то таким чином саме і працювало МВС щодо того, щоб таких людей прибирати. Пам'ятаємо також, що заступником голови Офісу президента з питань правоохоронних органів є Олег Татаров. Багато є запитань щодо пана Татарова, щодо його минулого. І взагалі зараз от коли критикують Офіс президента чи його дії, то, ну, звісно, одразу ж згадують Татарова. Чи ви розумієте, якою залишається його роль? І знову ж, ну, зважаючи просто на те, який негатив у незалежних медіа щодо Татарова, чи у вас є розуміння, чому Офіс президента, ну, просто його не змінить? Чому він такий впливовий? Чи він залишається таким? Ну, знаєте, чесно і відверто, я не можу зараз сказати нічого про впливовість Татарова. Тому що все ж таки, от говорячи про сьогодні, тих, хто сьогодні загинув, на жаль. А я можу сказати, що і Монастирський, і Єнін люди були досить самостійні, наскільки я знаю. У них був прямий контакт з президентом, без Татарова. А, ну, принаймні, у міністра. А, які, що Татаров такого зробив за останні 2 роки, значить, щоб свідчило про його, я знаю, там, супротив реформам чи іншого. У мене такої інформації немає. Звичайно, є минуле, які завжди згадують його у зв'язку з цим минулим, Портнов там і так далі. А що стосується, я це розумію прекрасно, що минуле нікуди не дінеться, воно залишається з нами. А от що стосується сьогодення, не знаю. Я от навскидку сказати, де ті моменти, де Татаров нашкодив державі за останні 10 місяців, наприклад. Ну, не знаю. У мене такої інформації немає.
Добре, тоді наостанок, що хочу вас запитати, пане Олександре. Ну, ми розуміємо, яку роль зараз, яку важливу роль відіграє Міністерство внутрішніх справ і на деокупованих територіях. Ну і взагалі, так, коли ми говоримо про те, що Україна залишається в стані війни, і це така дуже гаряча стадія. Чого ви очікуєте зараз від нового очільника? Я очікую від нового очільника, що він дуже швидко зможе взяти всі оці важелі, які у керівництва є, взяти свої руки і зробити так, щоб не було такої дискоординації такого в роботі цього дуже великого міністерства. Щоб воно було залишилось керованим. А це дуже важке завдання, ще скажу, тому що дійсно міністерство таке велике і з приводу деокупації, і військових дій, дійсно. І тобто це має бути людина все ж таки з досвідом керування, керівництва якогось з одного боку, з іншого боку, людина, яка готова працювати сьогодні там по 18-20 годин на добу. І, звичайно, професійно працювати. Ще тут таких людей не дуже багато. Насправді це таких людей завжди дефіцит. Але мені здається, все ж таки знайти їх можна. І в самій структурі можливо, і в за межами, єдине, що мені, я не думаю, що це, повертаючись до першого запитання, що це буде політик, який просто там депутат, який прийшов і нічого ніким не керував. В цей час, я думаю, що це буде не нетерпелядно призначати людину. Але ось того, хто людина, я думаю, військова. Військова в широкому сенсі слова не обов'язково, значить ВСУ. А все ж таки мені здається, що зараз потрібна така людина. Ну, це моя точка зору. Можливо, у керівництва буде інше. Повернення Авакова ви не очікуєте? Ні, абсолютно ні. Це виключено. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна», був з нами на зв'язку. І от щойно отримали термінову новину. Це повідомляє мер Броварів Ігор Сапожко. Він каже про те, що за оновленими даними серед жертв одна дитина, а не чотири. Ну, інформація про жертви поранених уточнюється. Нагадуємо, що Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляла про те, що загинули 17 людей. От за їхню інформацію там 4 дитини. Ми маємо, звісно, це перевірити. Сподіваємося ж, звісно, що якомога менше дітей постраждали під час цієї катастрофи. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.